місця народження ми про юридичну просвіту громадян України. У нас є традиція родини Небесної Сотні, майданівці, наша сотня, інші. Ми збираємося в ці пам'ятні дні біля Ляцьких воріт і йдемо місцями, де загинули наші знайомі, друзі, побратими. Зокрема, йдемо на місце смерті Сергія Нігаяна. От. Він був з 3-ї сотні самооборони. Тому у нас взагалі наша сотня, на жаль, мала найбільшу кількість загиблих за весь період. От, ну це випадково сталося, не тому що там якісь гірічні, а просто у нас була велика тікучка людей, багато людей було. Такі заходи у нас будуть йти до кінця лютого, от, тому що у нас ще багато було пам'ятних дат і днів, коли ми були на волосині від смерті. Це 18 лютого, це події в Маріїнському парку, оці шалені події, коли загинули люди, були побиті, от, шалене протистояння. От, яке я ніколи в житті не забуду, тому що воно як з хрестових походів, коли фактично була м'ясорубка така рукопашна, тисяча на тисячу. Потім 20-те число, 21-те число. І ми будемо згадувати всіх хлопців, дівчат, всіх людей, які віддали своє життя за те, щоб ми мали можливість говорити українською мовою, мали право на європейський вибір, мали гідність. Що ми братя козацького?